סכין. Я зрадів, хоча до Достоєвського я відношусь дуже непогано, але я випускник Національної академії мистецтв нашої київської, свій час я закінчив, то вулиці імені Генді Ворхола мені дуже подобається. Назви вулиць, присутність тих чи інших пам'ятників – це не про топоніміку. І це не про рішення тої чи іншої місцевої ради. Це про, можливо, трішки жорстко буде звучати, це про те, що Росія вважала, що Україна не має права на існування. Синя – це ті, по яких вже прийняті рішення. Інші куля – там певна кількість вулиць. So there is an application, as you like, here in... Ми дуже задоволені, що це робиться, да. І наші захисники, щоб їхніми іменами, які загинули, щоб вулиці наші, а не російські імена були, які там дружби народів, яка у нас зараз дружба народів. У нас немає її вже.